Ізраїльські танки Меркава, які використовує армія оборони Ізраїлю, тепер масово оснащують спеціальними надбудовами, щоб захистити себе від атак палестинських дронів. Ця інформація з'явилася в мережі. На дахах танків тепер розміщуються решітки, відомі також як мангали, які призначені для захисту бронетехніки від атак безпілотників та можливого кидання небезпечних предметів під час ведення бойових дій в умовах міського середовища. На опублікованих фотографіях видно значну кількість ізраїльських танків, зокрема 9 меркава МК 4М, які були оснащені схожими конструкціями. Такі захисні споруди вже використовувалися в російсько-українській війні для захисту техніки від атак безпілотників. Проблема захисту танків залишається актуальною навіть для сучасних меркава, які оснащені комплексами активного захисту трофи. Бойовики Хамас використовують слабкість системи трофи, а саме нездатність перехоплювати боєприпаси в верхній напівеєсфері танка. Цей комплекс має незахищену сліпу зону вгорі танка у формі 70 градусної воронки, через яку можуть проникнути дрони та уражати техніку. У жовтні бойовики Хамас використали цю слабкість, за допомогою квадрокоптера скинули кумулятивну протитанкову гранату ПГ-7ВР. Що призвело до знищення одного з танків меркава МК 4М? Варто відзначити, що решітки мангали вже раніше використовувались на танках меркава, але це були окремі випадки, і їх метою був захист від запалювальних сумішей та вибухівок, які могли бути скинуті на танк із вікон або дахів будівель під час бойових дій у міському середовищі. Зараз Ізраїль проводить військову операцію і наносить авіаудари по об'єктах Хамасу в секторі Гази відповідно до масштабного терористичного акта та численних атак на цивільне населення. Наразі обмежуються авіаційними ударами, проте готується масштабна наземна операція з використанням сухопутних військ, начальник штабу армії оборони Ізраїлю Херці Халеві заявив: наша відповідальність зараз полягає в тому, щоб увійти в газу, потрапити в ті місця. Де Хамас готується, діє, планує, починає, атакуйте їх скрізь кожного. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, Деталі в описі до відео Все буде, Україна.